Мережа «Київстар» охоплює всі великі та маленькі міста, всі основні національні та регіональні траси, більшість морських та річкових узбереж України. Кількість базових станцій в мережі – близько 14 тисяч. Моніторинг стану мережі здійснює Центр контролю та управління мережею «Київстар». У полі постійного моніторингу знаходяться мережа мобільного зв'язку та інтернету і мережа фіксованого зв'язку та інтернету. Крім моніторингу, Центр контролю та управління аналізує та реагує на події, які відбуваються у мережі. Усі дані потрапляють в єдиний центр обробки інформації, де вони аналізуються та отримують свій ступінь складності. Так, наприклад, інформаційні події – це події, котрі не впливають на якість роботи мережі в цілому та, як правило, не передаються далі технічним фахівцям. Але вони завжди зберігаються в системі для вивчення спеціалістами «Київстар» у разі потреби. Інформацію про події середньої складності система розсилає автоматично у вигляді СМС-повідомлення та електронного листа профільним фахівцям. Високу важливість мають складні події, які можуть суттєво впливати на роботу мережі. Отримуючи інформацію про таку подію, система перевіряє наявність в базі схожих подій для автоматичного їх усунення. Якщо дані знайдені, система відновлює працездатність елементів мережі. Звіт та заявка на проведення таких робіт із зазначенням крайнього терміну направляються технічному фахівцю. Якщо ж система знаходить дані про аналогічні ситуації, відомості про них передаються на монітори в Центр контролю та управління мережею для усунення події за участю фахівців. Така автоматизована система дозволяє максимально ефективно працювати центру контролю і управління. Всі стандартні помилки на мережі усовуються в автоматичному режимі. Залучення фахівців виконується тільки в екстрених випадках, коли система з цим сама справитись не може. На думку експертів, система «Київстар» входить до топ-5 світових рішень. Оператор є лідером із запровадження інновацій в управлінні мережею. На практиці це дозволяє в рази скоротити час на визначення складності події, аналізу та реагування. Завдяки цьому «Київстар» забезпечує стабільну якість роботи мережі.